Триває 25-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Стан положення, характер дій сил оборони суттєвих змін не зазнали. Наші захисники продовжують ефективно протистояти окупантам. Протиповітряною обороною повітряних сил Збройних сил України збито три російських бойових вертольоти. Протягом доби ворог активних наступальних дій не проводив, зосереджував зусилля на поповненні поточних втрат. Відновлення частково знищеної техніки, перекидання іноземних військових найманців до прикордонних з Україною районів, вирішення хронічних проблем окупаційних військ, що діють на території України з логістикою. Окупанти терористичними методами насаджують жорстокий адміністративно-поліцейський режим, свідомо створюють умови для гуманітарної кризи на тимчасово зайнятих територіях. Так, минулої доби до Херсонської області. З міста Апостолове Дніпропетровської області вирушили 14 вантажівок з продуктами харчування та медикаментами першої необхідності. Російські окупанти безпричинно не пропустили гуманітарний конвой. Таким чином, вони намагаються примусити до колабораціонізму місцеве населення. При цьому загарбники поширюють листівки з пропозиціями звернутися до окупаційної адміністрації. Громадянам обіцяють скасування кредитних боргів, а місцевим підприємцям преференції у веденні бізнесу. Так стало відомо, що зі зведеного загону 331-го гвардійського парашутно десантного ударного костромського полку, який брав участь у бойових діях на київському напрямку, залишився в живих тільки один військовий, і той знаходиться у шпиталі. На фоні подібних обставин, командуванням Російського Чорноморського флоту. Терміново проводяться заходи щодо заміни 130 відказників, контрактників 810-ї бригади морської піхоти на десантки 7-ї десанто-штурмової дивізії. Питання щодо їх подальшої служби вирішує ФСБ. Крім того, на тимчасово окупованій території Донецької області російськими кураторами оголошено чергову хвилю мобілізації для поповнення першого армійського корпусу. Граничний вік відмобілізованих Піднято до 65 років. Подібне очікує і на тимчасово окуповані території Луганської області, з огляду на те, що із зони дії 2-го Армійського корпусу до населених пунктів Луганськ, Сорокіне та Довжанське щодня прибувають вантажівки, заповнені тілами солдат. Російські терористичні війська продовжують відверто порушувати міжнародні конвенції щодо правил ведення війни. Масово фіксуються факти використання форми збройних сил України для проведення підривних та дискредитуючих дій російськими диверсантами. Проте сили оборони України рішуче викорінюють військових злочинців та найманців з української землі. Разом переможемо! Слава Україні!